же самим чином оголошувався тендер на закупівлю пожежного автопоїзда, але в зв'язку з тим, що тендер не відбувся, то вже 100 тисяч ми повертаємо. І 2 тисячі – це залишки від коштів, які виділялися на закупівлю обладнання для модернізації регіональної системи оповіщення. Там 150 тисяч виділялося, 148 тисяч в результаті закупівлі, значить, витратилось, то 2 тисячі повертаються. Якщо коротко, то по програмі все.